тобі сідай. А я буду стояти, і ти стій. Ні, давай ти вже сідай. Ні, давай я буду стояти. Тобі я сідай. Отже, я собі пригадую вечір. Це був вечір за... Це вже була фактично ніч. За дві ночі до розгону, першого розгону Майдану. Це було 28 листопада, а ми перетнулися з Сергієм у Вроцлаві. І просто та ніч, то була ніч така дуже, якби там, ну як то в Європі, ніч одної з перших глибоких стурбованостей. І ми сиділи в такій компанії, де був голова польського пен-клубу, голова литовського пен-клубу і заступниця посла Литви в Польщі. І голова білоруського пен-клубу. І голова білоруського пен-клубу. І ми так сиділи, вони тоді проявили таку ініціативу написати лист звернення до українців про те, що вони нас підтримують. Ми там на ходу якось це перекладали з Сергієм і там ще Андрій Любка був так з нами. І я пам'ятаю, що ми там майже до ранку розмовляли, і вони тебе, зокрема, намовляли так, що, ну більш-менш вони говорили, Адам Поморський і цей Геркус Курчиус, голова литовського пен-клубу, що припустимо, такі люди, як ти, конкретно до тебе вони зверталися, повинні би зрозуміло, що це дуже важко, неприємно і некомфортно виступати кимось, кого можна назвати моральним авторитетом, але вони тебе намовляли до того, щоб ти в Харкові, наприклад, став тим моральним авторитетом, значить став, просто закликав, маючи вже цей статус, якось, може, очолив молодь студентську, яка виходила на протести, а ти говорив про те, що ситуація незрозуміла і тобі би не дуже хотілося ставати, ну, однак, ми вже маємо свої роки, а тут вийшли студенти, які більше чи менше у віці наших дітей. І ти не хотів би бути якимось ментором їм і так далі, а ці все продовжували, що ні, ти мусиш це зробити, ви, українці, весь час поділені в тому сенсі, що у вас окремо інтелігенція, окремо робітники і селяни. А от, наприклад, у Польщі була солідарність, яка об'єднала всі верстви населення, а ти казав, та ні, ну, то їхня справа, я буду підтримувати, але я не можу їх очолювати і так далі. А ну, вже довший час ти є одним з лідерів Харківського Євромайдану, і моє перше запитання, чому ти, однак, виявилося, що дослухався до тих їхніх порад, хоч під час тої розмови ніби і не дуже хотів дослуховуватися. Тому що сталося таким чином, що, власне, це були події кінця листопада минулого року. Десь 20-го чи 21-го я полетів до Франції, де мали би відбутися презентації мого французького перекладу роману «Ворошиловград». І коли я прилетів до Парижа, власне, прилетівши, я дізнався, що Микола Янович Азаров сказав, що ми не будемо нічого підписувати, жодної асоціації ми не будемо підписувати, ми готуємося до підписання угоди про вступ у Митний Союз. І, власне, я там все це застав, потім почався цей студентський майдан в Києві, про який ви, очевидно, знаєте, та ці студенти, які стояли, і я за цим спостерігав за кордоном, тому що там були якісь презентації, були якісь поїздки, потім ми побачилися в Рославі, це все було там, і мені якийсь момент здалося, що цей протест має іншу природу, інший характер, ніж, скажімо, виступи 2004 року, тому що він мені видавався молодіжним, він мені видавався студентським, він мені видавався таким, що стосується лише проблем євроінтеграції, які для мене особисто ніколи надто близькими, надто важливими не були.
Я повернувся до Харкова, здається, наскільки я пам'ятаю, 29 листопада. Я ще встиг виступити на Майдані у нас в Харкові, і наступної ночі, от, власне, відбулося це перше побиття студентів. І ми зійшлися в Харкові на Євромайдані наступного дня, це було кілька тисяч людей. Ну, стало зрозуміло, що ми вже відступати не можемо. Ми вийшли, ми озвучили свою позицію, ми озвучили свої претензії, озвучили свої якісь вимоги, і далі потрібно їх триматися. Ну, так сталося, що хочеш, не хочеш, а якщо ти щось говориш, якщо ти когось до чогось закликаєш, ти маєш бути, ну, до кінця маєш відповідати, власне, за те, про що ти говориш. Інакше там, де немає відповідальності, там немає права щось говорити. Я в цьому завжди був переконаний, бо це було завжди дуже важливо. Тому я от в той момент, коли ми говорили, власне, із Адамом Поморським, із Андреєм Кадановичем, мені здавалося, що з'явилося нове покоління українців, нове покоління, яке готове власноруч вирішувати долю України. Ну, насправді, дуже швидко я переконався, що от не з'явилося таке покоління, на превеликий жаль. А по-друге, країна не готова до того, щоб нове покоління пустити до вирішення якихось серйозних питань. Більше того, навіть не країна, а держава не готова до того, щоб, в принципі, когось пускати до вирішення проблем. Ну, так сталося, що ті люди, які 10 років тому, 2004 року, в тому ж таки в Харкові, стояли на Майдані і тоді намагалися щось змінити. Ось вони зараз великою мірою теж виходять сьогодні в Харкові, як такі вже ветерани, як люди, в яких є якийсь бізнес, якась родина, або навпаки, немає ні бізнесу, ні родини, але так чи інакше залишились якісь уявлення про честь і совість, от вони далі виходять. І вони виходять, і молодше покоління виходить, і так чи інакше все це відбувається. Якраз. Я хотів би питати про Харків. Не знаю, чи ви всі знаєте про ті... Завжди є якісь позитивні новини кожного дня, навіть такого дня, як сьогодні. В кожному разі в міській раді відбулося голосування, набрали кворум і відправили ВО у відставку. Всі депутати регіонали, які прийшли, звичайно, що багато їх не прийшло, але всі написали заяву про вихід зі, на моє абсолютне переконання, такої ж злочинної, як НСДАП, партії регіонів. Вони написали цю заяву і вийшли з неї. Тобто в Чернівцях ситуація є більш-менш, і навіть СБУ заявило, що воно з народом і не буде ніяких там тих своїх штучок робити. Тобто, ну, є штучок, ти маєш на увазі арештів, допитів. Ну, вчора вони штучки СБУ, це звучить загалом. Так, ну вчора вони в Хмельницьку розстрілювали людей. І одне слово у Чернівцях, це вже початок запитання до тебе, тому що ми собі знаємо наші Чернівці, так? Тобто наш Папієв, чи наш Михайлішин, чи наш Галець, це поки що ти не мусиш реагувати на ці прізвища. Значить, це, звичайно, ніхто про жодну з цих гнид не скаже доброго слова, але якщо дуже здалеку на них дивитися і не придивлятися, то можна їх сплутати з людьми. Тим часом ваші керівники в Харкові – це, ну, просто скоти, яким нема, для яких немає жодної назви. Добкін, Кернес, це за межами того, що, я говорю без жодних жартів, так? Це за межами того, що взагалі називається людиною. Ми тут собі в Чернівцях підходимо під ОДА, беремо ОДА, віддаємо ОДА, знову беремо ОДА, кажуть, що там у вас ОДА, взяли ви ОДА, ми кажемо, ну як взяли? Значить, буде візьму. Значить, взяли, але поки що віддали, але як треба. Так. Тобто це насправді, як усі події, які відбуваються в Чернівцях, це є таке трохи трагікомічно.
Натомість у вас це пов'язано з серйозним ризиком. Як взагалі з цього погляду виглядає Харків? Як ви взагалі допустили, щоб у вас були такі рядовки на Кернесі? Як ви з ними боретеся? Боїтеся, не боїтеся? Ну, одне слово розумієте, що це про Харків. Про Харків. Ну, по-перше, їх ніхто не вибирав. Ніхто їх не вибирав. Людина, яка себе називає зараз харківським міським головою, себто харківським мером, Геннадій Кернес, ну, він вибори програв. Харків'яни це знають, пам'ятають, він на всіх цих опитуваннях він програвав 3-4%. Очевидно, це не та сума, яку не той відсоток, який не можна фальсифікувати, він це розуміє, він взяв і фальсифікував. Інша річ, що харків'яни не вийшли захищати свій голос, свій вибір і своє право. Так у нас з'явився цей мер. Ну, губернатор у нас назначає президент, ну, так от нам назначили губернатора. І з одного боку, це ну, от, ніби якісь об'єктивні причини, з іншого боку, справді місто змінилося. Оці двоє от, ніби дельфінів, які знаходяться при владі, вони ну, сильно поламали місто. Справді сильно поламали. І, скажімо, я дуже добре пам'ятаю події 2004 року, коли ми теж робили якісь освіт виступи. І там при владі були люди, з якими можна було говорити. Навіть згадайте. Цей випадок, я не знаю, згадайте, якщо знаєте, якщо не знаєте, я вам розповім. Коли колишній губернатор Харкова Євген Кушнарьов прийшов до нас на Майдан. Сам прийшов. Ну, з охоронцями, та, але ну, це була його ініціатива. Зранку прийшов, він думав побачити якийсь там компромат. Компромату не було, він так походив, ми з ним побачився, він там дав книгу, яку я потім спалив. І холодно було, хотів погрітися. От, що мені досі Добкін мені, значить, висловлює в якості якось по фашистського злочину. Ну, теж має право на це робити. І це були зовсім інші люди. Вони зовсім інакше ставилися до проблем державності, до проблем Харкова як українського міста, до проблем, в принципі, цих територіальних кордонів. Для цих людей, які сьогодні знаходяться при владі Харкова, ну, для них, в принципі, не йдеться про якусь політику, про якийсь патріотизм, про якісь речі, пов'язані з державністю. Так? Такі бізнес-структури, бізнес-схеми, бізнес-інтереси, і вони тримаються передусім їх. До одного боку, це страшно, так? Тому що для цих людей, ну, очевидно, якщо треба буде перейти через там, сотню трупів, вони перейдуть. Це, в принципі, не проблема. Скільки було вже випадків в Харкові, це ми зараз всі говоримо про тітушок, як про якийсь таке ноу-хау. В Харкові тітушки з'явилися в 2000, щоб не збрехати вам, чи то 4-го, чи то 6-го року, коли Кернес, тоді ще навіть не мер, погнав банди кримінальників бити захисників одного із супермаркетів. Супермаркети називалися Target. От було таке протистояння в межах міста, і ті, кого зараз називають тітушками, нас тоді називалися білорукавичники, білоперчаточники. Вони були таких білих будівельних рукавичках. Знайшли, вони просто мочили людей, які захищали цей супермаркет. І от, власне, це було ще 7-8-9 років тому. Ще тоді це з'явилося. Перша столиця. Та, власне, звідки все почалося, і я дуже сподіваюся, що там все це закінчиться. Тому що так чи інакше, попри те, що вони зараз демонструють якусь владу, що вони зараз демонструють якусь силу, що вони демонструють якусь свою впевненість, і, ну, я цілком переконаний, що таке. Карточний будиночок, так? І якщо, дай Бог, завтра зміниться влада в Києві, вони першими полетять. Все то полетять, втечуть, і всієї влади, всієї піраміди не буде. А чому ти про це питав? Якось подивився? Ні, про Харків хотів поговорити. І ще одне таке я мав сказати. Я собі подумав, для нас шок. Для нас є шоком та ситуація, в якій ми опинилися в останні дні, але я тепер займаюся там, ну, певною темою в польській літературі і перекладаючи певного письменника і все, що написано довкола його творчості, читаючи, я бачу ось що. Польща була в окупації 5 років, так, від 1 вересня 39-го року. Там жили молоді люди, наприклад, в окупованій Варшаві. Кожного дня гинули люди, звичайно, але що робили поляки?
поляки проводили літературні вечори. Тобто, розумієте, люди сказали собі, ми потрапили в ситуацію війни, так як ми сьогодні є в ситуації війни. Але це не означає, що на цьому закінчилося життя. Вони налагодили лекції, вони щодня ходили на свої заняття, вони здобували освіту з спеціальностей, які абсолютно ніяк не пов'язані з політикою, з англійської мови, з математики, фізики і так далі. Вони робили ці щоденні заняття просто на квартирах, у професора, припустимо, так, підпільно збиралися. Там само вони вивчали свою там, літературу і так далі. А в суботу-неділю проводили літературні вечори. Це під час Другої світової війни. Через тиждень могло виявитися, що автор десь там, я не знаю, вже не може прийти, зрозуміло, з яких причин, на той вечір і так далі. Я це до того підводжу, що попри все, очевидно, людина, щоб залишатися людиною, мусить навіть в найскладнішій ситуації продовжувати читати книжки, продовжувати думати, слухати музику, не ясно яку, але і може ми так перейдемо до літературної частини цього вечора. До вас в мене таке прохання. В паузах, коли ви бачите, що там Сергій дочитав, або я не ставлю запитання, ви можете піднімати руки і ставити свої запитання, або, якщо соромитися, передавати записки, я буду їх зачитувати. Ну і таким чином ми переходимо від міста Харкова до роману про Харків. Але ти хотів для початку почитати вірші. Ще така річ, що абсолютно переконаний, що навіть в цій ситуації, можливо, в цій ситуації навіть найбільше потрібно читати вірші. Вже є такі речі, які справді нас тримають при здоровому глузді, при якійсь нашій совісті, при тих переконаннях, яких ми дотримуємося, в принципі, щоденно, незалежно від того, яка ситуація навколо нас відбувається. Річ в тім, що річ у чим. Я маю цю книгу. Да? Це книга, яка складається з двох частин. Вона називається «Месопотамія». Перша частина – це такі прозові історії, 9 історій. Історії чоловіків і жінок, історії дуже ліричні, дуже приватні, дуже інтимні, які, от, власне, за рахунок цього перетікання сюжету з однієї історії до наступної, за рахунок переходу персонажів з одного оповідання до наступного, створюють таке загальне тлі. І виходить, врешті-решт, такий роман в новелах. Але це ще не все, тому що ця книга має два розділи. Другий розділ – це 30 віршів, які фактично складають такий певний коментар до подій, які відбуваються в прозі. Тобто там присутні ті самі персонажі, ті самі герої, ті самі події. І я завжди хотів спробувати поєднати власне прозу з віршами, і мені останніми роками дуже хотілося писати щось дуже харківське. Надзвичайно харківське, щось таке приватне. Попри те, що я ніби писав про Харків вже багато, і хтось із вас, можливо, читав роман «Депешмот», хтось із вас, можливо, читав книгу «Гімн демократичної мови», це такі теж харківські книги, але лишалися якісь речі, які для мене були важливими, які для мене були неозвученими, не прописаними, але вони так само стосувалися міста Харкова. І от, власне, ці от історії я спробував писати. Книга написалася, вона завершена була десь минулого літа. Я її здав видавництво на початку минулої осені, ну, тоді, коли, власне, ніхто не знав, як це все буде відбуватися. Мені здається, що попри те, що книга така, вона повністю позбавлена якихось політичних, соціальних речей і зовнішніх якихось таких ознак, разом з тим, ну, зрозуміло, що події цієї книги відбуваються в наш час, в нашій країні, в наших містах. Я вам не буду сьогодні читати прозу, до вашого дозволу, тому що все-таки це така більша річ, але я почитаю вірші з цієї книги. А якщо у вас потім залишиться бажання і терпіння, я вам почитаю якісь зовсім нові речі. Добре? Так. І та річ, про яку сказав Сашко, про питання, справді, буду вдячний, буду зацікавлений на них відповісти.
ще нічого немає. Зелена ніч. І в кожної тиші міра своя. І знаючи, скільки їй потрібно сторіч, щоб з'явилась найперша річ, він вимовляє її ім'я. Немов відчиняє нічне вікно. І ловить напружено кожен рух, сподіваючись на щось все одно. Небуття важке полотно покірно дається йому до рук. І все, що буде з ними тепер. Гольфстріми, айсберги мертвих морів, щоденний рух повітряних сфер, спів кашалотів і крик химер, поява запахів і кольорів, коріння трав і листя дерев, озерні льоди і пташиний свист, руди і вугілля натруджений трем, слухняних тварин шепіт і рев, жага лунких торговельних міст, вогонь, що спалює кораблі, смерть на темних шовках знамен, згаслі зірки на високому тлі, тихі мерці в літній землі, кров, ніби лава, в покладах вен. Прийде все, що мало прийти, і зникне все, що колись було, як мито заявлені їм світи, за голос із домішками темноти, за видих увільнене тепло. І знаючи все, що чекає на них, він все ж вимовляє її ім'я, зіткане з приголосних і гірких голосних, доки йому підступає до ніг ніжності сутінковий сніг, любові смарагдова течія. Марат помер у вісні, на початку березня, навесні, коли тануть сніги. І ріки лишають свої береги, як діти лишають батьківські доми після тяжкої зими. Марат тренувався на Спартаку, мав техніку, вивірену і тривку, мав треноване тіло, ходив з серйозним лицем, був, мабуть, справді кращим бійцем у напівсередній вазі, носив наколку з фіделем на лівій нозі. Імам говорив, стоячи над ним, пророк говорив, ніколи не був сумним, пророк знав, зло жирає зло, буде так, як буде, завжди так і було, ось і Марат матиме що сказати про кожну з власних провин. Пророк і вигадав пневмонію для таких, як він. Маратова мама мовчала в кутку. Маратів брат слухав молитву гірку, коли мам поклав долоні йому на плече, в куди, і сказав, усе, що зникає. Знову коли зійде, нічого не зникає, відповів йому брат. Я заберу собі каплу, з якою бився Марат. Я знаю, що він помер. Щоранку він бився проти своїх химер. Щодня він збивав у кров кулаки. Щовечора він відчуває, як згасають над ним зірки, лише найхоробріші з нас заступають за цю межу. Хто бачив його рингу, знає, про що я кажу. Як може зникнути те, що є? Що з ним робитиме той, хто все нам дає? Зникнути може хіба що страх. Решта лишається в нас, молодших братах, які відбувають собі серця, стоячи до кінця. Брат відійшов у бік. Він був молодший на рік, Марата вважав головним, сюди ходив за ним, тепер ось стояв. Відійшовши нараз, він стримав сльози, певно соромлячись нас. Коли воно залетіло, почався сніг, падав із темних небес до ніг. І мам ішов попереду, наче Мара. Рання весна на цвинтарі, не найкраща пора. Жінки починали плакати, а чоловіки відчували, як тихо згасають над ними зірки. Спасибі. Бої без правил, заробіток святих, коли суддя щось кричить, і натовп затих, і молоді апостоли б'ються проти місцевих, тобто проти чужих. Ісусу теж намотують бинти на кулаки, і виштовхують в коло, ніби у водорі, та нього стоїть юний вантажник, вітаючись, не подає руки. І коли Ісус падає на церкове сукно, коли зісковзає в пекло, кудись на дно тіло його стає ламке, мов хліб, а кров суха, як вино. Але хтось кричить йому спину. Давай, зберись, згадай усе, що ти говорив нам колись. Якщо ти не встанеш, про це дізнаються всі, відразу і скрізь. Підіймайся і бийся, як умієш лиш ти. Вали цю наволоч, не давай йому звідси піти. Кожна твоя перемога – ще один крок до мети. Жодного прощення ти, хто боявся між рік і трав. Жодної ласки Господньої, жодних прав. Давай, ти ж стільки разів падав і помирав. Вони всі тут зрадники і слабаки. В них замість совісті зябра, замість крил на спині плавники, вали їх спасителю, рання в них кулаки. Вали їх за їхню слабкість і їхні плачі. Вали за те, що вони про все забувають вночі. За те, що вони дивляться на власну смерть, мов глядачі. Вони все одно не слухають. Ні нас, ні тебе. Їх нічого не врятує.
Їх ніщо не гребе, знищує їх, Господи, тільки вони самі не винищили себе. Знищує їх за їхню продажність і їхню лінь, за їхню сученість, що залягла в кожному з поколінь, за хитрість, яку вони вплітають до своїх молінь. Він піднімається і спльовує чорну кров, піднімається, потім падає, потім піднімається знову, і вантажники шепочуться, ну ось знову, смерть у смерть поворову. І валить правим прямим просто під дих. За кожний з заподіяних немалих, оскільки Бог справді справа завзятих і молодих. Юний вантажник, вилітаючи із життя, встигає йому подякувати, тішачись, як дитя, мовляв, блажен, хто вірить у спасіння і забуття. І апостоли прикладають йому рушник до лиця і говорять, чи вірили йому, вірили йому до кінця. І той, хто ставив на нього, ставить далі, так само, на досвідченого бійця. Може, є вже відразу якесь запитання, ні? Чи ви ще хочете так? Медитуйте, медитуйте. Дядь Саша? Що, хотів спитати, чи? Працював на Фрунзе. Кабаку. І знався на справі. Пухом йому земля. Любив говорити. Кожному моряку важливіша честь флоту, аніж репутація корабля. Тому де б ти не кинув якір, де б не зійшов у порт, тримай своє серце відкритим для всіх вітрів. Навіть коли на ранок будеш блювати за борт, тримайся лише за те, за що триматись хотів. Навіть коли будеш висіти між реями. Навіть коли тебе волочитиме океанським дном, завжди пам'ятай, що за кожним із дверей хтось на тебе чекає із надією та вином. Нам дається. Не так багато знань. Та ті, що даються, не надто потрібні в житті. Але я готовий був, без жодних вагань, бачити правду його марній каяті. Тому що всі його вигадки, баю п'яний сувій, всі його темні прокляття і чорнильна лють були про те, що не можна здавати своїх, які стрягли у бій. І не можна вибачати чужих, які тебе били. Я пам'ятаю всіх, хто там сидів. Кого виводили нарвані патрулі. До березневих відлих і листопадових холодів від утіхи та справедливості при кожній столі. Темні обличчя професорів і робітників, які слухали його розповіді про Чорноморський флот. Частина з них тепер харчується зі смітників. Частина померла від голоду та сухот. Частина залишила ці пропащі місця і поїхала вартувати втрачений Єрусалим, але я не пам'ятаю жодного серця і лиця, яке не готове було б померти разом із ним. «Давай, дід Саш!» – кричав кожен з них. «Нам воздасться з Господніх щедрот. Ця країна не заслуговує на власний флот. Це місто з його ріками, золотим піском, ще пам'яне нас паленим коньяком. Це світло, що відіб'ється в далеких зірках. Ще будуть тліти чорні троянди в дівочих руках. Серце згасає в кожному з нас без вороття. Смерть приходить лише по тому, як закінчується життя». Вони заступали за їх і збивалися з ніг. Я, мабуть, єдиний беріг те, що лишалось по них. Срібло зашите паска, тварини, діти, жінки, дерева в літніх пісках, джерела на дні ріки. Уляне, пару запитань. Можу перебити? А, один вірш і тоді пару запитань. А можу перебити, але так середньо хочу перебити. Вірш, ну, для мене дуже важливий про футбол. Команду розформували ще на початку сезону. Власник вивів активи і купив готелі в Ігрівці. Чорні ворони ходили сторожку по газону і пахли поразкою, роздягальні, м'ячі розбиті. Саня, наш правий надія команди, навіть заплакав, забираючи речі на базі. Тримав свої бутси, ніби не мав що більше тримати, склавши руки, наче суніт при намазі. Та ладно, не вірив я. Він же це робить навмисно. Мов би, крім нього, у нас немає нікому діла. Брат Сані був правим. Сидів, мріяв спалити це місто за те, що вибрали мером такого дебіла. І тато теж, здається, сидів. І теж був правим. Я навіть не знаю, як йому з ними жилося. В нього було з хорошого в цьому житті хіба що травма. Старі щитки і довге чорне волосся. І тоді я йому говорю,
Все, досить нити. Досить оплакувати трудові резерви. Що ми тут стоїмо, наче справді якісь суніти? Давай, Сань, пішли лікувати нерви. Підемо на завод, влаштуємося на роботу, вступимо до аспірантури чи запишемось в охорону. Маючи вибір, завжди обирай свободу. Граючи в меншості, тримай глуху оборону. І тоді він відповідає, яка робота, яка охорона, що ти таке говориш? Все, що я бачив в житті, це чужі ворота. Єдиний, хто мене поважав, це місцевий сторож. Все, що в мене було, номер на спині і місце в основі, за яке я рвав свої жили, і чим мені тепер займатися в цій країні? Як мені розібратися поміж своїми і чужими? З ким мені взагалі тепер тут битися і лишатись? Кинувся нахуй, переберуся в Росію, гратиму де поставлять, ловитиму свої шанси, тікатиму від маразму, чекатиму на амнезію. Я знав, що він не поїде, що все триватиме далі, що насправді всі наші втрати доречні і невипадкові, що не можна втекти від себе, від своєї печалі, від своєї ненависті і своєї любові, що ніхто нічого не зробить зі споминами і снами, ніхто ніколи не спинить сутінки і комети, що нічого не зміниться, що все залишиться з нами, скільки б ми не жили, і як би ми не померли, наші нічні небеса, наші пташині зграї, наші ріки, наші міста, наші споруди. Ніхто ніколи нічого про нас не згадає. Ніхто ніколи нічого нам не забуде. Оскільки все-таки йде літературний вечір, то попустимося буде на ці півгодини і просто поговоримо трохи про літературу. Бо знаєш, з того, що ти читав, люди можуть подумати, що це така груба збірка віршів. Це не зовсім правда. І ти просто сказав, там є 9 прозових текстів. Може є сенс пояснити, про що ця книжка, так? Ну, тобто, говорилося, що це книжка про Харків, там, що це 9 прозових текстів і 30 поетичних. Але я вже від себе кажу, що ці 9 прозових текстів, тобто нібито оповідань, вони насправді складаються в один більший епічний твір. Тобто, по суті, за сьогоднішніми мірками, щось таке можна назвати романом. А плюс до того є оцей поетичний коментар, додаток, який насправді пов'язаний навіть сюжетно і на рівні там імен персонажів, якихось мотивів з тою прозою. Так? Тобто Марат, про якого ти читав вірш, водночас є героєм, хоч уже мертвим героєм першого оповідання Марат. Але сама назва Месопотамія, так? Тобто ти про це говорив, я в цій міні-післямові пояснював. Значить, Месопотамія, Межиріччя, Вавилон це також твій Харків, так? Тобто якийсь Вавилон, межикультурія, межимов'я. Я би навіть сказав мультикультуралізм. Це те, про перемогу чого так довго попереджали більшовики, і про поразку чого печально зізналася Ангела Меркель десь роки 5 тому. А в Харкові фактично ця концепція мультикультуралізму, поліетнічності, вона від початку була закладена, тому що Харків, ну він справді, він будувався як певний оборонний комплекс, як певна фортеця поміж двох рік на підвищення на такому півострові. Це зараз важко відслідкувати географічно, бо ти приїздиш, Харків місто велике, а ріки маленькі, ріки висохли, та це там ще 100 років тому, коли ходили якісь кораблі туди-сюди. А зараз це такі доволі невеликі водойми. От навіть в 1418-1419 році Аркадій Гайдар писав, що відвідавши Харків, писав своєму щоденнику, що посреди Харкова протікає ріка Лопань, якою в суху погоду свинья в рот прийде. А це, в принципі, дуже добре і на сьогодні характеризує стан наших водойм. Але там 150-200 років тому це були дійсно серйозні якісь водні перепони, які, власне, формували
доречність оцієї фортифікаційної споруди, і Харків будувався як всяке місто фортечне за всіма приписами фортифікаційної будови, за всіма приписами створення такого старого середньовічного, а потім ренесансного міста. І там навіть вулиці у нас мають такий квадратний гніздовий спосіб, як в принципі всі старі міста. Тобто так от це можна прослідкувати. І мені страшенно хотілося якось спробувати відновити оцю міфологію міста, тому що я в цьому місті живу 23 роки, мені страшенно не подобається, коли його дійсно от якось ідентифікують і якось його позиціонують і розуміють от виключно за якимись суто політичними зовнішніми подразниками. І за це страшенно справедливо, тому що сьогодні одні політики, завтра інші політики, післязавтра треті політики. І всі вони зазвичай не варті того, щоб якось на них дійсно фокусувати свою увагу. А натомість місто живе своїм життям, місто розвивається згідно з якимись своїми внутрішніми законами. Власне, спробувати віднайти ці внутрішні закони, спробувати віднайти ці механізми, які, власне, підштовхують мешканців цих старих районів діяти саме так, а не інакше, для мене завжди було цікаво. Ти знаєш, ти колись писав мені, що я писав дуже такий негативний текст про Харків, пам'ятаєш, як я там казав, що цього негра, то ми колись, і ти теж, так. Колись цього негра ми замочимо, там був такий про поганого негра оповідання, який працював офіціантом і знущався з нас україномовних в ресторані, бо він говорив російською. Негер. Я чому погано говорю? Тому що мені здалося, що тобі важливо було не те, що ви україномовні, тому що ви білі. Так. Коротше, тут зійшлося все разом. Тим більше, що мені він нічого поганого не зробив. Він зробив Юркові прокаскою поганого, і він казав цих гарбузяних супов нет, а є тиквини. Коротше кажучи, не про те. Расист, одне слово просто. Ну, окей, але я до чого, що в кожному місті є щось добре і погане, і я завжди, звичайно, коли приїжджаю в якесь місто, то пишу про погане, а друзям вже розказую про щось добре, що побачив в місті. І в вашому місті я насправді побачив дуже гарні речі. Це була вулиця, підкажи мені, це вулиця Гоголя, так, на якій є готель? Чичиков. О. Тобто в Чичикові є портрет Чичикова. Так, і замість біблії намальований із вокаліста групи оркестр Чія Міші Каванова, мого хорошого приятеля. А, я думав, що Чичиков. Ну, добре. І там замість біблії в тумбочках мертвої душі лежать. Але коли ми прийшли на рецепцію... Перший том чи другий? Не допалений. Значить, я не відкривав, бо я в готелях є чим зайнятися. Дивно було, що як ти, як навіть в європейських готелях, читаєш Біблію. Кидаєшся просто. Значить, якщо ти даш мені шанс, то я розкажу щось добре про Харків. Я просто боюся. З того, що я почув. Ні, і ми прийшли на рецепцію, а у нас було таке товариство на міжнародну конференцію, там був литовець, два поляки, українець, ще хтось. І коли ми заходимо, ця дівчинка на рецепції каже мені «Здравствуйте», я кажу «Доброго дня», і вона каже «Доброго дня». Моментально дуже гарна далі була українська мова, потім зайшов поляк, і вона вже йому каже «доброго дня», а він каже по-польськи до неї, що я, на жаль, можу говорити польською або англійською. І вона каже «окей», і переходить до нього на англійську мову. Це дівчинка на рецепції готелю Чичиков. Ну, ми всі знаємо цю дівчинку, у нас одна така. Ви взагалі по різних готелях, де знаєте, що приїдуть іноземні гості. Але ні, я до того, що потім вже був пізній вечір, і я підійшов до неї і кажу, слухайте, така справа, що номер для не курців, а вона каже, ну, а такий готель у нас. І я кажу, от що мені робити? Я не збираюся вам закурити ваш готель, але перед сном я мушу покурити і лягти спати, бо інакше я не засну. І вона каже, а скільки? Я кажу, що значить скільки? Перед сном одну, бо завжди є та остання сигарета, після якої настає сон. Вона каже, велике діло, одну можете викурити в номері. І
Така ситуація... Якийсь я глупо. Така ситуація за все моє життя. Я тебе видно, не пускав цього. Так, і така ситуація за все моє життя була лише в готелі «Амбасадор» в Чикаго, коли мені так само відповіли, ну, якщо ви курець і тут заборонено, але ви мусите, то куріть в номері для некурців. Тобто Чикаго і Харків, оце два такі випадки були в моєму житті. Але що далі, цей поляк, професор, який приїхав, він сів на сходи, а там оцей на фотоелементах, і коли десь 2 метри від дверей приблизно, вони відчиняються. І цей поляк привіз собою пляшку віскі, і він возив її, бо ми мали там в Києві, потім і в Харків. Щоб безнадійно втратив нитку твої розмови, але... Зараз буде, я то пам'ятаю, ведучий має пам'ятати нитку. І цей поляк сів на поріг, і було десь близько не більше 2 метрів. Так? Тобто ці двері кожну секунду відчинялися і зачинялися за його спиною. Він сів з пляшкою віскі і сидів так 45 хвилин і пив її. А ці двері 45 хвилин робив отак за його спиною, і ця дівчинка ні одного зауваження йому не зробив. Тобто Харків насправді прекрасне місто, про це я не напишу, хотів би ж тобі розказати, а напишу знову про дівчинки. Дівчинки були проблемою психічного розвитку. Хоча ні, ну я думаю, це просто новий готель Чичикові, там я цілком можу пропустити, що працюють люди. Абсолютний світовий. Гарантую. Мене, знаєш, бо ти ж не жив у готелі, я так само в Чернівцях. Ну, було б дивно, якби я там знав, що знаходиться в тумбочках готелю Чичико в місті Харкові, який знаходиться за 2 квартали від моєї квартири. Що б я там мав робити в цих от номерах? Шукати в тумбочках. Да, що я там мав шукати в тумбочках, це якось... Ну, є там повний, все, що треба. 3 штуки також, і, ну, але повертаючись. Я сподіваюся, зараз говориш про мило. Шампунь і крем після гоління. Чепчик. І чепчик після гоління. Вертаючись до книжки, що Харків – хороше місто і Месопотамія – хороший роман. О, до чого я вів? Я історію розкажу. Ні, бо я все одно поставив запитання. Повертання на цю тему виглядає таке доволі нав'язливе, так? І незрозуміло. Просто, щоб не забути. А історія про Харків? Ні. А так чекати, давай тримаємося. Зовсім не про Харків, а навіть, я би сказав, про Варшаву. От ти говориш про ці випадки, коли фактично в готелях трапляються дивні якісь такі речі. От у мене такий дивний випадок трапився з моїми друзями, групою «Люк», які жили у Варшаві, в якомусь студентському гуртожитку 2005 року. Давали концерт, їх туди поселили, і там була велика проблема, що там всюди не те, що не можна було курити, а там всюди висіли такі гасла, що тут не можна вживати наркотики. Це вже звір. Я думаю, вони цього не чекали. От ніде не можна було вживати наркотики, але вони хотіли їх покурити. В хорошому сенсі цього слова. Не тютюн. І що вони придумали? Вони знайшли єдине місце, де можна покурити, щоб це якось тут не спрацювало, щоб це не було помічено, бо всюди якісь фотокамери, ці телекамери, всюди ці от проти пожежні штуки. Де? У душі. І вони забувалися 5-6 чоловік в душову кабінку і там курили. Це було єдине місце, де не могли спрацювати ці протипожежні елементи. Що ти питав? Знаєш, якщо розмова так піде, що у кожного є подібна історія, то ми дійдемо, як у Швейка, до того, що коли оголосила Італія війну Австрії, то Швейк відповідає, у нас на вулиці Таборовій також був подібний випадок. Значить, я хотів триматися ближче Харкова. Ти вже починаєш поруку. Окей. Цей роман, бо я думаю, що можна його назвати роман. Це роман? Ні, в жодному разі. Ти зараз просто кілька разів вже повторив, що це роман, це неправильно, це засадничо, невірно. Це... Значить, ти хто взагалі за професію? Педагог. А я літературознавець. Значить, я серйозніше. Значить, роман «Месопотамія», він є ще, крім цього, іншого чим цікавий. Ти сам вжив слово «міф», «Харків», «Харківська міфологія». Тут насправді є і ця шумерсько-акадська, знаєш таке слово, шумерська міфологія, але водночас і грецька
і грецька, і навіть і Біблія, безперечно, яка також має там якісь сюжети з шумеро-акадської міфології. І я просто хочу запитати, наскільки це свідомо з твого боку, так? Тобто література ж не робиться так, що а візьму-ка я біблійний сюжет і зараз його просто так тупо трансформую, так? Але з іншого боку... Іноді робиться і так. Іноді робиться, так. І саме тупо і ми сьогодні домовлялися, що про Забужко не говоримо, перестань. Значить, отже, наприклад, на Літакценті, може, ти читав добру статтю. Я відкриваю статтю про рецензію на твою книжку. Я читаю абзац другий. Я сам дивуюся, тому що я пам'ятаю, що я цього не писав. А так якось все, знаєш, розумно, послідовно викладено. Я в кінець, точно, не я автор. Але написано те, що я би хотів сказати. Тобто, витягнуті на поверхню і проаналізовані. Міф про Орфея і Євридіку. Ну, вже не кажучи, що зауважено, що тут є серед героїв, від імені яких ведеться оповідь, Іван, Лука, Матвій. Фома. Ну, трохи мав бути Марк, але... Маркія. І Маркія. Ну, і Ромео. Марік. А, Марк. А я ж не розібрав, що Марік – це Марк. Ну і добре, і наскільки тут свідомі ці всі міфологічні мотиви, наскільки ти їх закладав, а наскільки, може, ти вже потім в рецензіях довідався про щось таке, що і сам не думав, що? Ні, поки що в рецензіях нічого того, що я не закладав, я не побачив. Більше того, я бачу, що щось не побачили рецензенти. Це свідомо, безперечно свідомо, ну, для мене ніби було завданням, що взяти якісь історії повсякденного життя, повсякденного безумства, як писав Буковський, та, і спробувати їх описати з точки зору якоїсь універсальності, з точки зору їх якоїсь міфологічності, яка нас усіх оточує. Ну, тому що так чи інакше, якщо молодий чоловік, закоханий молоду дівчину, ну, в їхніх стосунках можна побачити сюжет Ромео Джульєтти. Так чи інакше, якщо чоловік намагається вивести свою кохану з протибіччя, тут є сюжет Орфея і Євридіки. Так чи інакше, коли, скажімо, ну більшість сюжетів, вони ж доволі прості, та вони ж доволі систематичні, їх не так багато. Сюжетів взагалі два, а я би навіть сказав один. Все так чи інакше стосується любові, і навіть коли говорять, що от, в принципі сюжети класичної літератури поділяється на сюжети про любов і сюжети про війну, то я готовий сперечатися і доводити, що все одно сюжети про війну, вони спровоковані сюжетами про любов. От навіть якщо говорити про Гомера. Про Гомера. От. І тому от, власне, мені цікаво було подивитися на всіх цих людей, яких я знаю, яких я бачу щодня, з якими я живу от, власне, ну, не те, що в одному місті, а на одній, як це, сходовій клітці. Та? От у мене сусідка прекрасна, тьотя баба Оля. Баба Оля. Ну, роки минають, звісно. Вона збирає пляшку. І це якось дає мені якийсь такий, скажімо, таку додатку мотивацію купувати ці пляшки, щоб її віддавати. Тому що я просто потім викидаю пляшки. Обіг пляшок на вашій сторони. Якось всі ці люди, за ними бачиться якась типологізація, за ними можна помітити якісь такі речі, які ними рухають, і це не стосується, ну, суто виключно якоїсь їхньої соціальної поведінки. Хтось з них когось любить, хтось не любить, хтось на когось ображається, хтось, баба Оля вигнала свого внука на 3 роки, потім повернувся, вона прийняла. От чим тобі от сюжет про блудного сина? А, я думав, що опять двоє. Ну, в кожному разі я мусив зробити цю п'ятихвилинну нашу цей наш відступ, бо я бачу просто в залі людей, розумієш, мудрих, і може їм власне тим буде цікава ця книжка, що вони насправді одне слово. Ця книжка пропонує вам, крім всього іншого, ще й філологічну гру. Пізнай сюжет, пізнай мотив. Там є
Насправді цього значно більше, ніж ми поки що проговорили, але ви вже і так бачите, що є і Біблія, і греки, і шумери, і інші філософські речі. Чи є у вас вже запитання? Є, є. Вони вже тут не чекали. То може, бо я ж мушу зрозуміти, про що запитання, ти, може, поки що прочитай вірш другий, як? Вірш другий, поки не більше, прошифровуйте. Ну, так. Ви ще готові слухати вірші? Так. Готові, так? О! О, бачно, від кого не чекали. Слава, Львов. Чи що? Ні, це буде тобі слово, буде. Все буде добре. Завтра тут зібрання віруючих. Там цілий ряд. Я його думаю озвучити, чи все-таки прочитаю? Давай я прочитаю. Вона любить ходити по соняш і спати на животі, щоб краще чути, як нафта рухається під землею, як народжуються дерева в темрявій пустоті. І вода, підіймаючись, перетікає просто під нею. Вона знає в цьому місті адреси всіх прохідних дворів і маршрути квартирних злодіїв між підвалами та дахами. Вона вміє ловити повітряних зміїв і держаблі без якорів з вуличними вартовими повітряними пастухами. І кожен підліток хотів би піймати її за плече, знаючи, що вона все одно втече, ловлячи лише рештки її тепла, не вірячи, що вона справді тут щойно була. І кожен убивця проводжає її крізь пітьму з надією, що вона буде снитись йому, з певністю, що вона забуде його ім'я, не розуміючи, ким їй насправді доводжусь я. Тому що вона любить гріти долоні в сховах чужих кишень. І знає кожного контролера в нічних трамваях. І вітається з ними щоразу для того лише, аби порушити їхню самотність, що до ранку триває. Адже кожен загублений контролер, прикутий до власних страхів, мов до галер, роздає безнадійно квитки, дивиться у вікно, де вона, ця пасажирка, якій все одно, на якій зупинці сходити у пітьму, за яку нещасну любов жаліти себе саму, за якими втратами шкодувати, за якими ні, якими саме словами розповідати все це мені. Її відчим був ще тим диваком, працював у в'єтнамці садівником, доглядав дерева, які без нього росли, на передмісті, за фабрикою, серед землі. Рахував гілки, як цика рахують роки. Полював на лисиць, псів годував із руки. Всі вважали його божевільним. Навіть вона говорила, адже я вважаю так не одна. Адже я люблю його. Адже він потрібен мені, то чому ж він постійно ховається між дерев у тіні? Чому коли виходить на сонце, в нього така хода, ніби він знає, звідки прийде біда? Господарі не пам'ятали, як його справжнє ім'я. Його не пізнавали знайомі, від нього відмовилася сім'я. Ним лякали дітей, які не боялися все одно. Побігали за ним на залізничне старе полотно. Витягали яйця з пташиних гнізд, коли він хворів. Ніби викручували лампочки з вуличних ліхтарів. Я бачив його лише раз, восени. Помітив, як він пішов здалеку, зі спини. Брів собі в сутінках, розлякуючи зірки. Тягнув на плечах драбину, аби обрізати гілки. Постава його була покірна, а втома проста. Я думаю, так Ісус ніс на собі Христа. Я тоді ще подумав. Добре йому йти, знаючи, що робити, не помічаючи пустоти, пам'ятаючи все, що було, приймаючи все, що є, чітко собі уявляючи майбутнє своє, вірячи, що нічого не зміниться, а здогадуючись, що ніхто не втече, підставляючи під драбину щоразу інше плече. Я сказав йому собі, роби те, що маєш робити, роби. Робота – лише частина нашої боротьби. Віра – лише пісок у підмурівку років. Дерева насправді ніколи не виростуть без садівників. Як добре, думає він, що я для неї помер. Добре, що вона забула моє ім'я. Добре, що все це сталося саме тепер. Добре, що при цьому всьому не був присутній я. Добре, що вона вирішила все за нас.
що я не мусив переконувати її не робити дурниць. Не мусив спостерігати, як вона вагається раз у раз. Не мусив при цьому бачити її темні зіниці. Тепер головне – зникнути, вибравши вірний маршрут. Головне – не повертатись туди, де раніше жив. Головне – не підходити близько до знайомих споруд. Не лякати знайомих. Не розчаровувати чужих. Не забрідати до їхніх снів. Не торкатись їхніх речей. Не гортати їхніх книг. Не пити їхнє вино. Не чути їхнього дихання. Не бачити їхніх очей, не відчувати того, що вони самі не відчувають давно. Добре, що можна тепер вилітати крізь комини, проходити крізь вогонь, падати у траву, відчувати плавку матерію, яка наповнює її сни, помічати в повітрі линви, що тримають її на плаву. Добре, що смерть не належить ні до надбань, ні до втрат. Добре, що нас не зраджують наші сліди, що нічого не можна повернути назад і нічого не можна втратити. Назавжди. Що було? Зелене тепло, вечірнє небо, помаранчеве тло, золоті місяці, блакитні риби в ріці, чорні тіні на її лиці. Я ще потіться. Можете попроще. Я зазвичай маю радість зачитувати сам записки, тому що, по-перше, їх, як правило, пишуть нерозбірливим почерком, і я тоді зачитую те, що хочу, а не те, що написано. І, по-друге, вони все-таки, як правило, дурнуваті, і я ще маю другу радість їх зачитувати. А тут і записки розумні, і почерк розбірливий, тому читай і відповідай. Як відбувається безпосередній процес написання поезії та прози? Власноруч на папері чи за клавіатурою? Якщо за клавіатурою, то як довго і як зміниться процес редагування? Що зручніше? Креслення на папері на стираних текстах? Чи стирання. Ти сказав, що це просто було. Чи звертаються зараз зберігається зараз десь старі рукописи? Ви знаєте, насправді є така річ. От я завжди з собою вожу свій ноутбук. Соню, дістань його, будь ласка, покажи. Покажи, от він тут є присутній. Да, да. Вірим, так. Тільки його діставай, так, да. От він, так. Да. Якісь речі пишуться на нього постійно, безпосередньо, але, ну, скажімо, якісь речі, як правило, це дуже якісь короткі тексти, якісь вірші, які можуть писатися і на папері. У мене просто настільки жахливий почерк, що це, ну, справді, це якась вершина каліграфії, попри те, що я не зміг це прочитати. От, і тому, ну, справді, якось все змінилося. Пам'ятаю, коли я був молодим поетом, це було років 20 тому, то більшість речей я сніжче писав від руки, та всі тексти я писав від руки, тому що навіть друкні не було як такої. Але, ну, щось змінилося, і ця відсутність якоїсь постійної практики, вона відбувається і на тому, що ти перестаєш розбірливо писати. Ну і плюс не дуже здоровий спосіб життя. Друге питання, те, що у Вишеграді сестри Абрамс пливуть у Європу на кораблі Месопотамія, є співпадінням чи зерном ідеї про написання нинішньої книги. Я навіть забув, що в мене сестри Абрамс спливли на Месопотамію. Але я завжди підкреслюю те, що, ну, в мене кожна наступна книга є певним продовженням і розвитком попередньої. Для мене це важливо, тому що, ну, для мене важливим є якийсь безперервний процес писання. Я є старим графоманом, я дуже люблю писати. Для мене дуже важливо, щоб все, що я пишу, складало якийсь такий єдиний мегатекст. Багато хто із критиків цього не любить. Багато хто з критиків вважає це таким самоповтором. Я не про тебе, я про поганих критиків. Вони вважають це самоповторами, вони вважають це постійним зверненням до тих самих тем, до тих самих образів, до тих самих героїв. Мені насправді це не вважається чимось жахливим і чимось критичним, тому що, ну, так чи інакше, в мене є певний набір тем, ідей, які мене хвилюють, про які я хочу говорити, про які я щось намагаюся дізнатися, про які я пишу. Цих речей не є аж так багато. Чим далі, тим їх стає менше. Чим далі, тим я щоразу частіше повертаюся до якихось тих самих, от, власне, сюжетів.
Можливо, комусь це справді не цікаво, ну от так є. Але ну, я завжди намагався, для мене в літературі завжди був важливим процес якоїсь природності, якоїсь гармонійності. Я пишу лише про те, що мені цікаво, навіть якщо це не цікаво нікому, крім мене. Чи є, може так, просто з піднятими руками запитання? Прошу. Так і знаю. Да. Чому саме Месопотамія? Чому саме Месопотамія? Отже, Месопотамія – це як межиріччя, це як територія, ну, давня-давня шумерсько-вавилонська цивілізація, яка лежала поміж двох рік Тигра і Євфрата. Я спробував перенести безперечно з певним іронічним підтекстом всю цю ситуацію, весь цей сюжет на реалії сьогоднішнього Харкова. Харків лежить теж поміж двох рік. Це теж певне межиріччя, це теж певне Месопотамія. І ця книга стосується старих кварталів, старих районів міста Харкова. Хоча тут Харків згадується, власне, одного разу чи двічі, а насправді це може бути будь-яке місто. Будь-яке місто як універсум, місто як космос, місто як певне містилище всіх наших страхів, нашої любові, нашої ніжності, наших комплексів, наших почуттів, відсутності наших почуттів. Це книга про місто. Для мене вона дуже особистісна, тому що вона саме про місто Харків. Але я намагався її написати так, щоб людина, яка ніколи не була в Харкові, хотіла її прочитати і теж відчула всю ту ніжність, всю ту пристрасть, всю ту любов, яку її сюди закладали. От, власне, звідси Месопотамія як територія поміж двох рік. Дозволю я тобі, значить, це дурний тон, але оскільки, власне, те, що я писав про цю книгу, є відповіддю на ваше питання, так, то я це зачитаю. Що таке Месопотамія? Це кожен розуміє по-своєму. Наприклад, вона може бути осілим між двома замуленими річками пагорбом Харкова або будь-яким іншим межиріччям із притаманним йому межимовням, межикультур'ям, межидержав'ям та рештою трагікомічних випробувань, що підстерігають нас межі народженням і смерті. Одне слово, не схоже, щоб за останні 5-6 тисяч років щось на цьому світі суттєво змінилося. Нам залишається повторювати все ті ж месопотамські подвиги і гріхи. Вже давно залишається складати про них вірші і прози. Бо хто ж між Доном і Сяном уміє так щемко писати про те, що стається з усіма, скрізь і завжди. І ясно, що після таких чудових слів ти мусиш тепер довести, що ти якби, їх вартий, чи як би це сказав. Значить, якщо у вас нема тепер запитань, то Сергій буде читати і читати вірші, і на тому... Бо наступні запитання ваші вже можуть бути лише в приватному порядку. Ви підете, далі буде читати вірші. Так, у приватному порядку. Якщо хочете якесь запитання, будь ласка, як ні, то блок вірші. Давайте я вам почитаю, добре? О, то Сергій Жадан, вірші! Ну що, я переконаний, що я до вас ще приїду. Дай Бог, прийду в травні, а потім ще й у вересні на Меридіан Чернівці. Всі питання, які у вас є, були. Чи з'явиться, ви поставите, а я... Спочатку спробую виїхати звідси. Я вам прочитаю кілька віршів цієї книги, а потім прочитаю щось зовсім нове. Я говорю, що з того, що нічого не зрозуміло? Що з того, що знову доводиться все починати? Кожна душа обживає собі якесь тіло, і кожні двері ведуть до якоїсь кімнати. Кожен простір повен своїми радіопередачами. З кожного серця ростуть водорості і квіти. А що з того, що вже тепер можна все передбачити? Що з того, що ніколи не знаєш, як про це говорити? Я ж проходив колись ці сутінки цілодобою. Я знаю, як боротися з нападами і травмами. Але після цього в мене лишилось ще стільки любові, що я міг би спинити чуму під міськими брамами. Я ж знаю, як вигасає вогонь у жіночому голосі. Я сам носив усю цю отруту в своїх кишенях. Але навіть тепер в мене є ще стільки ніжності і злості, що я міг би піднімати з могил повішених і прокажених, що вони йшли за мною золотими ночами, втомлені клони, безборонні сновиди, тому що з того, що не знаєш, із чого почати? І що з того, що в нас із тобою нічого не вийде?
А вона слухає мене, легко погоджуючись. Виходить кудись. Потім повертається знову, мовчить, усьому зі мною погоджуючись. Усміхається, не вірячи жодному моєму слову. Хай ніколи не застудиться твоє ніжне горло, і ніколи не обірвуться твої ніжні співи. Диявол стоятиме над тобою з мідним солдатським горном, зупиняючи тобі у зголів'ї грізні припливи. Хай ніколи не зникне запах вітру з твоїх футболок. Хай він назавжди залишиться в твоєму волосі. Я буду заходити в шепіт сирен, ніби в морок, пізнаючи твоє дихання в їхньому багатоголосі. Я буду їсти хліб пересильних пунктів. Спатиму з чорними біженками в спортивних залах, в сухому повітрі і перестиглому ґрунті, знаходячи, наче свідчення, твій опівнічний запах. Буду відспівувати цю пропащу країну, яка розпадається від отрути у власній крові. Буду нагадувати перехожим про їхню провину. Буду гризти зубами сутінки кольорові. Сонце стає щоранку на сході, за ринком. На кожну втрату є окрема причина, але ніде не буде такої тиші, як над твоїм будинком. Ніде не буде такого місяця, як за твоїми плечима. Тому хай тебе гріє чиєсь турботи вино почати. Хай наповнює ніжність твою неуважну мову. Діти навчатимуться любові, коли будуть її вивчати. Зрозумілу, неперекладну серпневу зимову. Що ти будеш згадувати про ці часи? Адже пам'ять змиває всі голоси. Адже пам'ять не пам'ятає жодних імен, жодних назв. Але ти все одно собі згадуй. Згадуй про кожного з нас. Згадуй про нашу закоханість твоє лице. Навіть якщо тобі це не подобалось, згадуй про це. Навіть якщо ти не вірила в серйозність наших хвороб. Навіть якщо не сумнівалась в марності наших спроб. Навіть якщо не зможеш згадати наших імен. Якщо тебе завжди дратував колір наших знамен, мова наших освічень, біографії наших святих, кількість у наших будинках, зброї, вина і книг, згадуй, що ми писали тобі в листах. Згадуй, скільки нас полягло в чужих містах. Згадуй, скільки нас зламалося і продалось. Згадуй, хоча б між іншим, хоча б когось. Згадуй, як ми ловили твої слова. Згадуй наші поразки і наші дива. Нашу вірність, нашу відвагу, наші страхи. Носи при собі нашу любов, ніби чужі гріхи. Без тебе нічого не буде. Хочеш чи ні? Наші серця, мов підводні міни, висять в глибині. Згадуй кожну з утеч. Згадуй кожну з атак. Скільки зможеш. Хоча б до смерті. Хоча б так. Останній текст в цій книзі такий. Завжди повертатись на ці пагорби ріки, де при брамах стоять митарі й охоронці. Євангелісти в церквах тут мають такі темні лики, ніби цілими днями збирають виноград на сонці. Чоловіки тут носять на собі стільки золота, що смерті незручно забирати їх із собою. А жінок вночі торкає чорна гризота, і вони малюють очі фарбою голубою. Діти тут змалку вивчають такі небезпечні ремесла, що виростаючи, так і лишаються безробітними. Кожна війна для них, як манна небесна. І загиблих героїв завжди прикрашають квітами. Фури з півдня возять до міста заразу. Опівночі жебраки підраховують втрати і все, що мені випадає кожного разу. Всіх пам'ятати і завжди сюди повертатись. Говорити собі. Ось-ось, ще не помітно. Ось вечірні дерева, мов полкові знамена. Ось і темний будинок. Ось її вікна. Можливо, вона чекає. Можливо, навіть на мене.